Всіх, друзі, вітаю. Сьогодні в нас 5 вересня 2024 року, Центральна Україна. В цьому році трохи раніше буду проводити збір врожаю пізнього строку дозрівання диплоїдної сливи Larry N, тому що в нас була тепла рання весна і спекотне літо. В обичні роки я цей сорт збираю десь приблизно кінець другої декади вересня або середина другої декади вересня. В цьому році ж, виходить, середина першої декади вересня треба проводити збір, бо вона вже починає потроху опадати. Сорт цей є дуже крупноплідний і дуже смачний. Цей сорт по смаку входить, напевно, в п'ятірку найсмачніших. А можливо в десятку, бо вже стільки цих сортів дуже смачнющих, що я навіть не знаю, як їх всіх внести в п'ятірку найкращих по смаку. Напевно, в десятку входить. Сорт цей саме краще смакувати, оце обірвати врожай, покласти його в темне приміщення на дозрівання на 5 днів, не більше. І можна смакувати, буде дуже солодкий, соковитий, просто фантастичний смак у цього сорту. Сорт, бачите, дуже врожайний, запилення проходить просто бомбічне. Оце заліплено, як, я не знаю, як виноград висить. І при тому, при всьому, ось дивіться, при такій загрузці, гляньте, які плоди здоровезні. Я думаю, грамів 100 по-любому є. А 100 грамів – це доволі крупний розмір. Вже 120, 130, 150 вже рахується то суперкрупні до 200 грам. А 100 грам – це класні крупні, гляньте, діаметр який, плоди. Маленькі – це 60-50 грамів. Цей сорт росте такий, як тополя, як колоновидний. Це маточне дерево, воно отак ось вгору так росте, воно не є розлоге, ось які плоди гарні. Кожен рік я це дерево обрізаю на живці для щеплення, і все одно він мене радує кожен рік своїми гарними, крупними і смачними плодами. Ой, зараз впаде, йо-моє. Зараз бляха-муха. О, зловив один, а один упав. Коротше, що? Сорт є смачний, врожайний. Рекомендую, хто полюбляє такі десертні, солодкі, з вираженим присмаком сливи плоди. Ось вам, будь ласка, Larry N. Саме краще цей сорт прививати на підщепу дикої алечі. На абрикос, жердель або миндаль не рекомендую прививати, бо результатів ви таких не побачите. Розмір буде 100% не той. Багато сортів будуть несумісні на тих підщепах. Тільки дика алеча. Ось отак. В мене всі диплоїдні сливи і сливи привиті на дикій алечі. Ну що, тепер чекаємо дозарювання. Сьогодні у нас 13 вересня. Трошки полежала на дозріванні сливка Larry N. Уже перші плоди почали дозрівати. Вони робляться такі м'якенькі. Дуже гарний сорт, дуже смачний. Це коли обтираєш приновий наліт, ось такий вона має вигляд. Ця диплоїдна слива. Так, давайте побачимо, яка вага при загрузці. Так, 123. Транспортується він гарно. Оце 30 км по дуже поганій дорозі. Бачите, ніяких плям нема. Трохи просто потертий оцей восковий наліт. А так супер. Це такий промисловий, напевно, сорт. Бо він може зберігатися. Він має гарний калібр, гарний смак, гарну врожайність.
Бачите, вага дуже гарна. Є, до речі, трохи саджанців цього сорту. Саджанці однорічні, на підчепі дика алуча. Сорт перевірений, пересорту бути зовсім не може, якщо ви купите саджанець. Плодоносити починає десь на третій рік від посадки. Крона у цього сорту більш така, як тополя. Бачите, який плод не візьмеш. Вага 142. Просто показую, щоб ви не казали, що я там на тарілки самі крупні поклав. Ні. Вона, бачите, всі плоди за 100 грамів. Це самі маленькі, напевно. О, оце, ано, 100 грамів. 115. Так, що, давайте зараз розріжемо ось оцей плод м'який. Він як масло ріжеться. Бо деякі, навіть не деякі, а напевно процентів 70 ще хрусткі. О, цей вже повністю стиглий, бачите, м'якоть така червоно-помаранчева з темно-жовтим таким відтінком. Соковита, кісточка відділяється так всередньо. Я думаю, що не дуже гарно. Так, давайте розріжемо ще такий більш плотний. Ось. Це ще може полежати, я думаю, неділю, а то і дві. Він може зберігатися до 3 тижнів у підвалі спокійно. Теж він вже стиглий, але цей буде хромкий. Він такий ще плотний. Промірюємо і там зараз цукор. Ну, бачите на відео, ось цей він більш такий червоненький. Цей повністю зрілий. Зараз подивимось, скільки соку. Дивіться. Тече як з крану. Це дуже соковитий сорт. Особливо після дозрівання. Вміст цукру 21. Ано. 21 показую. Так. Це показник просто суперовий. Це дуже смачна пізня диплоїдна слива. Споживати її треба тільки після дозрівання. З дерева знімаєте трохи зеленцем, трішечки. І вже через 5-7 днів можна чавити отакий сік. Бачите, от я давлю тут сіку, соку просто капець. Пробуємо на смак. Смак просто неперевершений. Він мені подобається навіть більше, ніж Точісан, Дофісандра і Формоза. Але ті сорти теж дуже-дуже смачні. Вони в перших рядах йдуть по смаку. Ну цей сорт, от він, блін, ну просто шедевр. Він солодкий, з дуже сильним вираженим присмаком сливи, алучі, диплоїдної сливи, от чисто от в примішку міксу таких от присмаків сливових. Дуже смачний, дуже солодкий, шкірочка з маленькою кислинкою, але вона приємна, вона доповнює цей присмак сливовий. Шкірочка хрустить. Дуже, дуже класний сорт. Так, тепер давайте цікаво оце зеленкувати, який вміст соку тут. От бачите, він ще не соковитий такий, як той. Йому треба ще днів 5-7 дозрівати. І цукор 16. А коли він полеже, то цукор стає набагато більший. І він зараз хрумкий, от слухайте. Угу. В цьому плоді більше кислинки. Він хрумкий. Мені більше подобається ось отакий, коли отак от береш, отак, і воно все тече. Він м'який, як масло. Оце масляниста зараз. А цей ще хрумкий, він ще не дійшов. Так що, користуйтесь моїм невеличким досвідом, коли краще знімати і коли краще споживати. Бо багато садоводів не знають, коли це треба робити. Ну так, в цілому, невеличкий такий огляд. Кому відео сподобалось, підтримайте канал вподобайкою. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Також є трохи саджанців.
Всім гарного дня, до побачення.